Отож, шановні телеглядачі, основний інформаційний вечір на ваших екранах. Ми продовжуємо роботу. Нагадаю, гостями нашої студії є депутати Хмельницької міської ради Олександр Сидорук, Юрій Варенюк, Леся Герасимчук та Ігор Мельничук. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 65-04-53, код міста Хмельницького 0382. Маєте можливість доєднуватися до нашої розмови. Отож, панове, продовжуємо обговорювати сесію Хмельницької міської ради. І, власне, ще одним питанням, котре було винесене, це, скажімо так, депутати не рекомендували містянам використовувати та продавати штучні квіти поблизу на кладовищах і, власне, біля якихось монументальних споруд. От причини, чому підтримали таку постанову. Будь ласка, пане Ігоре. Якщо можна, розпочну. Незадовго до цього, близько, це було в кінці серпня, також виконком прийняв рішення про те, що рекомендувати... Я перепрошую, у нас є телефонний дзвіночок. Будь ласка. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Хочу задати питання про рекламу в транспорті громадського користування. Заклеєні всі вікна, дуже незручно їздити. Ну, може, потрібно ще водія заклеїти, таку як вставку зробити, амбразунути і все. Дякуємо вам дуже за дзвінок. Ну, це питання комфорту, все ж таки, перевезення містян. Хто відповість телеглядачу? Якраз сьогодні ласка, звертала на це увагу, вранці їхала в тролейбусі і звернула увагу, що і так, як і завжди, всі заклеєні вікна. А насправді це ще одна з причин, пояснює, що наскільки електротранспорту потрібно додаткові надходження. Тому що це хоча б за рахунок цього, що вони розміщують рекламу, вони можуть отримувати якісь додаткові кошти. Так, це не повинно бути так і в нових тролейбусах. Ви, може, бачили за кордоном, реклама має розміщуватися на спеціально відведених місцях. Насправді немає нічого поганого, що вона розміщується в електротранспорті. Просто використовувати для цього не скло, а спеціально відведені місця. Ну, напевно, чоловік все ж таки мав на увазі не стільки тролейбуси, скільки маршрутні таксі, тому що дуже часто так от є вікна, котрі взагалі абсолютно заклеєні, і побачити там нічого неможливо. От якось можемо це регулювати? Можливо, якоюсь окремою постановою міської ради? Чи поки що це питання не виносилося взагалі на розгляд депутатів? Я думаю, що можна. Можна окремо внести в положення зміни, там, відвести правила місця, правила в правилах перевезення, там мають вказуватися відповідні правила розташування реклами. Можна внести, я так розумію, що заборонити, навіть не внести, заборонити заклеювати там відповідні місця, не тільки вікна, а яким некомфортно відчувати себе пасажиру в цьому транспорті. Я думаю, що це немає такої неможливості, аж такої страшної. Я думаю, що це можна внести. Можливо, є ці правила. Я насправді думаю, що можливо. Ці правила вони є. Вони мають бути, але їх потрібно досконалити, так як ми багато положень і досконалюємо в різних напрямках. Отож, дякуємо за дзвінок телеглядачеві і, власне, продовжимо тему того, що депутати не рекомендували використовувати штучні квіти. Будь ласка. Повертаючись до нашого питання, так, в кінці серпня на виконкомі було прийнято рішення, що рекомендувати в торгових мережах міста використовувати альтернативу пластиковим пакетам. Чому виникло таке питання? Основне – це було безпека навколишнього середовища. Тобто ми говоримо, зараз кількість пакетів поліетиленових настільки велика. Для нас це може здатися так, що в Хмельницькому ніби немає такої проблеми. Але якщо ми подивитися в світовому масштабі, це дуже велика проблема, тому що вони розкладаються дуже великий термін. І також питання в тому, що забруднення навколо середовища йде дуже велике. Про альтернативу ми говоримо в даному випадку, якщо ми про пакети, це може бути або паперовий, або використання, наприклад, там багаторазових там торб, там що зараз є також входить в тренд, і багато вже навіть і хмельничан також користуються. Раніше вони такі були як з мішковини, тобто що дуже часто можна бачити хмельничан, які використовують багаторазові і не використовують цей пластик. Те ж саме стосується однієї з основних метою, чому приймалося таке рішення, це було саме пов'язано з тим, що шкода для екології. Мало того, що, наприклад, всі ми розуміємо, що коли відбуваються якісь свята релігійні, наприклад, коли ми йдемо на цвинтар, ми несемо з собою якісь пластикові ці штучні квіти. Проходить час, вони всі скидаються на купу, є також ризик того, що вони можуть загорітися,
були, на жаль, випадки, коли це пов'язане. І воно фактично захаращує. Тобто, замість того, щоб пропонується альтернатива, яка це використовувати або ж таки живі квітки, можливо бути варіант, наприклад, використання тих самих лампадок. Тобто, якщо ми говоримо про якусь пам'ять, це має бути зрозуміло, що ми пам'ятаємо про тих людей, які зараз перебувають на тому світі. Ми дбаємо про їхні могили, але також ми маємо дбати про зовнішній естетичний вигляд того, що відбувається саме на могилі, і, скажімо так, і куди потім цей пластик іде. Тобто ми говоримо тут, скажімо так, це перше, це збереження довкілля. Тому що пластик, ці квіти виготовляються з таких матеріалів, які потім не йдуть на переробку інших речей. Зрозуміло. Ну і питання екології завжди чомусь, особливо в нашій країні, завжди чомусь опинялося на другому плані. Ну тому і все робимо для того, щоб воно ставало у нас на першому плані. Ігор правильно наголосив, що вони дуже довго розкладаються, ці квіти, ці пластикові вироби, це ж не тільки накладуючи ті самі пакети. Тому є рекомендації, як би використовувати живі квіти, використовувати екопакети. Ну і в цьому напрямку нам направлятися. В управлінні житлово-комунального господарства от взагалі хотіли не те, що аби не рекомендували заборонити. Використовувати, а заборонити. Чому все ж таки прийняли рішення для того таке от трошки м'якше? Будь ласка, пане Олександре. Ну, ви розумієте, будь-які зміни, вони завжди сприймаються досить таки важко. І брати і рубати на корні просто от вирішення питання, це ми його не вирішимо. От ми сьогодні заборонили повністю. Завтра от поминальні дні там можливо будуть, чи якісь неприємні такі от моменти в людей. Що людям робити? Це ж ринок потрібен перепрофілюватися. Потрібно, щоб була пропозиція альтернативна. І взагалі не можна так різко це все змінювати. Пане Олександре, я мушу вас перебити, тому що у нас є ще один телефонний дзвіночок. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка, ми вас слухаємо, ваше запитання. Я хотів запитання з приводу написів українською мовою. Нібито влада націоналістична в місті, а скрізь як не англійська, то російська мова. Дякуємо що вам дуже. Що з приводу думаєте питати? Дякуємо вам за дзвінок. Будь ласка, пані Лесю, напевно. На цій сесії ми не приймали такого рішення, але ще раніше, не можу пригадати, на якій саме сесії, якраз було саме прийнято рішення, яке регулює розміщення вивісок у місті Хмельницькому. І, власне, у цьому рішенні прописано чітко, що вивіски мають бути українською мовою, окрім тих вивісок, а також латинкою, але латинкою це стосується тих вивісок, які мають зареєстровану торгівельну марку. Якщо ж торгівельна марка не зареєстрована, то вона відповідно має бути українською мовою. А от коли почнуть вже дотримуватися? Так, до речі, за цим дотримання цих правил дбає управління архітектури. І відповідно, наскільки мені відомо, вже проведені деякі поки що рекомендації. Тому що не можна одразу людині сказати, от ми прийняли таке рішення, змініть щось, бо це відповідно від підприємця буде вимагати певного капіталу вкладення, і це чималі кошти. Тому поки що такі рішення носять рекомендаційний характер, проводиться роз'яснена робота і пропонують змінити вивіску на державну мову. А от немає якогось опору з боку підприємців? Ну, зрозумійте, опір завжди є, тому що якщо людина, наприклад, вклала чималі кошти, і в неї вивіска, наприклад, на тій самій латинкою, то, відповідно, мабуть, не захоче одразу її переробляти. Але якщо людям пояснювати, роз'яснювати, то будуть свої результати. Я бачила не одну вивіску, які, от, наприклад, мені раніше кидались у вічі російською мовою, і зараз її вже немає. Хоча, так, звісно, це такі випадки по місту ще є. Тобто, над цим потрібно працювати, я думаю. Часом воно все ж таки все зміниться. Власне, повертаючись до теми отієї, знову ж таки, постанови стосовно штучних квітів, якась робота з релігійними громадами зараз проводиться, от аби, скажімо, священники пояснювали людям, чому варто нести на цвинтарі живі квіти замість штучних? Зульда, я на відповідь. В місті Хмельницькому діє Духовна Рада, яка об'єднує в себе представників різних конфесій. Відповідно, скажімо так, ведеться активне спілкування саме з представниками цієї духовної ради, які є, за тавтологію, також представниками своїх релігійних громад, і з ними ведеться розмова, скажімо так, і пояснюється.
І тут іде розмова, навіть більше має вестися не лише з представниками якихось релігійних організацій, треба більше спілкуватися з людьми і пояснювати, чому ми йдемо на такі кроки. Тобто зараз можна побачити, що місто змінюється. І про те, що ми сьогодні говорили, там починаючи з тролейбусів, раніше там не закуплялися тролейбуси, зараз є там тенденція до збільшення кількості, про якийсь комфорт. Те саме, що говорили за вивіски. Іде мова не лише про те, щоб змінити там з українською, російською, англійською мовою чи якимись іншими мовами, а також щоб їх уніфікувати, щоб вони були, мали там нормальний, приємний вигляд. Вибачте, але зараз вулиця Проскурівська, ну вона втратила свій колорит, втратила свій такий автентичний смак через те, що дуже багато вивісок, які та кругла, та якась квадратна, та неонова, та так, і воно втрачається. Зараз почали роботу і вже ну навіть приємно вийти от на Проскурівську, побачити архітектуру, яка була колись в Хмельницькому. Це відбувається робота. Також в рамках цього рішення, про яке говорила пані Леся, йде мова про те, що вивіски мають мати певний формат, вони мають бути розміщені не вище певного рівня, над входом має бути, з боку має бути, є там типові зразки, як воно має бути зроблено. І також має бути забрана оця хаотична реклама, яка була, якою були завішені фасади. То що, скажімо так, ми втрачаємо. І люди повинні розуміти, що це робиться не за того, що просто комусь так хочеться, тому що ми хочемо зробити місто дійсно комфортним. В якій було б там цікаво там запросити друзів, щоб приїхати показати, що дивіться, там так ми зробили якісь певні кроки. Навіть якщо ми говоримо за ті сміттєві пакети чи за ті вінки, також ми ну не згадали за утилізацію батареїк. Що зараз в місті є діє програма, і кожні вихідні бус їздить стіни на інших мікрорайонах, де можна прийти здати батарейки. Віддати, скажімо так, тому що одна батарейка засмічує дуже багато велику територію. Але приємно, що люди також, свідомість людей змінюється, і люди розуміють. І що люди готові все ж таки прийти туди у вихідний день і віддати ті відпрацьовані батарейки. На це необхідний час. Ми повинні розуміти, що на якісь реальні конструктивні зміни, там, можливо, там не треба не то, що 1-2 роки, там, а 5-10 років. Але фундамент цього ми закладаємо вже зараз. До речі, що сказати про екобус. Насправді, коли запроваджувалася програма з діяльності екобусу і збору небезпечних виходів, наче одне з рішень, які ми приймали на цій сесії, це теж доповнені в цю програму. Тоді ніхто не казав, та хто буде приносити ці батарейки, де не будуть люди носити. Дуже скептично ставилось. Насправді, потім всі були здивовані, що ці оголошення, які розвішуються і по місту, і є, люди приносять, і приносять у великій кількості. І батарейки, там, і термометри здають. Тобто, я хочу сказати, що треба більше, мабуть, вірити. Пропагувати. Оце ваше питання, чи проводиться роз'яснена робота. Одне з пунктів цього рішення, це якраз покладається такі діяльність, щоб навчати своїх прихожан саме на церковні громади. Зрозуміло. Пане Олександре, на початку нашої розмови ви згадали про те, що виділена певна сума для навчання учасників АТО. От, власне, як атовці можуть скористатися цією програмою, куди їм звертатися? Дивіться, насправді в місті Хмельницькому є дуже багато у нас програм. Це і як екологічні програми, про які говорили колеги, так і освітні, так і медичні. І взагалі, залежно від кожної програми, є от суб'єкт господарювання, до якого потрібно звернутися. В даному випадку, хто буде проводити розподіл, я вам не готовий сказати, можливо, колеги підкажуть. Я думаю, що це управління соціального захисту, тому що вони готують всі такі програми. Швидше за все, через так, управління соцзахисту, як основний розпорядник, мабуть, що буде цим користуватись, тому взагалі всі фінансові, соціальні такі блага, які є пільговими, вони розподіляються через управління соціального захисту, яке знаходиться в місті Хмельницькому. Тому потрібно прямо туди звертатись, і там, я думаю, що спеціалісти нададуть повне роз'яснення. Пане Юрію, от наскільки сьогодні успішно в місті діють програми для учасників саме війни на Донбасі? Ну, це, по-перше, програми, вони взагалі всі в нас дієві, я можу так сказати. Там, стосовно соцзахисту, вони в нас наддієві. Ми тільки можемо порахувати, скільки квартир зараз атошники отримали за період цих 3 років. Я не готовий зараз назвати кількість. Допомоги фінансові. Ті самі земельні ділянки. Земельні ділянки під гаражі. Звільнення бойової участі там, при будівництві гаражів. Тож також атошники отримали. Компенсація комунальних. Навчання дітей. Оці всі програми взагалі вони діють
дуже-дуже на високому рівні. Ми, якщо я не помиляюсь, одні з перших в країні, місто, яке надає стільки пільг, надає стільки програм по допомозі учасникам для учасників війни. Звісно, цього недостатньо. Не можна казати, от ми такі класні, ми все робимо. Ми насправді робимо не все, і цього дійсно не є достатньо, тому що ми знаємо, яка кількість атовців, які зараз повернулися, які досі воюють. Але принаймні наша хмельницька влада робить те, що можливо. Це, мабуть, відчувається все ж таки, що є команда Всеукраїнського об'єднання «Свободи», більшість має, тому що все ж таки для нас це один з найбільших пріоритетів. Зрозуміло, панове, а зараз я пропоную переглянути, скажімо так, дещо нестандартний погляд на сесію Хмельницької міської ради, як її побачила наша Юлія Астафурова. Будь ласка. Серйозно досліджують папери, уважно слухають спікерів та помірковано ухвалюють рішення. З фасаду засідання сесії Хмельницької міської ради виглядає саме так. Однак, якщо поглянути зсередини, панорама зовсім інакша. Деякі депутати Хмельницької міської ради просто навчилися працювати у режимі мультизадачності. Одночасно грають у телефон і голосують, просто як Олександр Македонський. Незручний із своїм смартфоном виявився свободівець Олег Яницький. Тут він одночасно гортає і голосує. А ось тут вирішує справи сердешні. А от білосердешний Ігор Ялоха насолоджується рекламою новісінького суперкару. Той час, як на трибуні, вирішується доля комунального підприємства «Профдезінфекція». Якщо воно перейде на приватну форму, вже ПДВ відпаде і тоді вартість послуг буде менше. Хочу вас запитати, ну вже така сесія була нудна. Ми спостерігали за тим, як ви майже всю сесію дивилися в телефон, дивилися автомобілі, грали в ігри. Все? Все. Все, гарного дня. По той бік від Ялохи конкретний депутат Сопко вітає друзів з іменинами. А це вже Олександр Скочеляс від «Батьківщини», відомий Хмельницькому загалу як бідний депутат-забудовник. Звісно, якщо вірити його декларації. У нього на порядку денному – скарби піратів. Ми так чудово наблюдали, як ви гралися у Бульбашки на сесію. Не грали, ні? Нам то показалось? Ні, ну може, коли там взагалі не грав. А ось однопартієць забудовника пан Певнів. Сховати смарт-забаву від телекамер допомогла депутатська ложа. Утім, напередодні сесії, під час колегії, громадські активісти сфотографували депутата за грою у бульбашки. Після оприлюднення обранець раптово видалився із Фейсбуку. Яка нудна була чи весела? Чому? Ми весь час в телефоні гралися. З виборцями спілкуюся, не граюся в телефоні. Тим часом хмельницький мер смарт-забави колег не схвалює, однак і особливо не журить. Мовляв, не заснули і добре. Всі депутати дуже активно попрацювали на комісіях. У нас комісії тривали по 6, по 7, по 8 годин. Відповідно, вони володіють інформацією по цих питаннях. Вони вже, в принципі, знають, як вони по них голосують. Тому десь трошечки, може, і скучають. Зрештою, після перерви у сесійну залу повернулися далеко не усі обранці. Юлія Астафурова, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини. Ну, от, власне, дуже часто говорять про депутатів Верховної Ради, але, як бачимо, на місцях ситуація, ну, якщо не ідентична, то схожа. От чим ви, панове, займаєтеся на сесіях Хмельницької міської ради? Давайте ви, пане Ігоре. Традиційно приймаємо рішення, голосуємо чи відхиляємо певні проекти рішень. Ага, але тим не менше, от сюжетів було згадано найбільше про ваших однопартійців, пана Скочеляса та Ялоху. Ну так, маємо факт зафіксований, тут нема чого приховувати. Можливо, хтось скинув якесь послання, вирішили подивитися, чи була якась там хвилинка, що вирішив погратись. Ну, не знаю, це треба в них запитувати безпосередньо, але ж важливо констатувати той факт, що зараз телефони є невід'ємною частиною нашого життя. Навіть тут подивимося зараз під час ефіру, біля наших колег і біля вас, Тетяна, так лежать телефони, тому що ми настільки звикли, що ми не можемо з ними розлучитися.
Навіть банально там може бути якась там смс-ка від когось там з близьких осіб, може бути якесь повідомлення, чи якась там аналітика, чи якась новина, якась там загальноукраїнського масштабу, чи Хмельницького. Ну і повідомлення приходиш і приходить, на нього реагуєш. Навіть часто буває таке, що там хтось там скидує якесь повідомлення, та дається, що там щось має бути серйозне, відкриваєш, там якийсь там жарт, чи подивись там якесь там відео, там, наприклад, там про новий автомобіль чи ще щось. Я перепрошую, у нас є так, будь ласка, звичайно, але у нас є телефонний дзвіночок зараз, тому зараз ми дамо слово нашому телеглядачеві. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка, ваше запитання. Я хотів запитати, чи мають наші депутати якесь відношення до, скажімо, залізничного вокзалу. Дуже гарно зробили привокзальну площу, але є ще, як то кажуть, зворотня сторона вокзалу. Я маю на увазі закритий туалет, який на пероні залізничного вокзалу. Там влітку такий стоїть сморід, що неможливо пройти. Дякуємо вам дуже за запитання. Це, скажімо, до теми благоустрою залізничного вокзалу міста Хмельницького. Будь ласка, хто готовий дати відповідь для телеглядача? Я, можливо, скажу. Я записала вже для себе. Насправді, як депутат, я лише можу звернутися до керівництва вокзалу, тому що вокзал підпорядкований Укрзалізниці. І, відповідно, привокзальну площу міська влада робила власним коштом, тому що це є власність міста, землі міста. А вокзал, тобто ми можемо надати їм рекомендації. І, звісно, я вже собі записала, візьму до відома. Дякую. Будь ласка, пане Олександре. Ну, дійсно, дане питання є досить таки делікатним, але ну, від нього нікуди не дінешся. І, зокрема, це питання важливе не лише у вирішенні, наприклад, в частині залізнодорожного вокзалу, а й взагалі в межах всього міста. Тому що, представляючи в міській раді, наприклад, мікрорайон Озерна, немає жодного публічного такого закладу, де б люди могли зайти і помити руки. Тому рік назад приблизно от виходить з ініціативою, щоб на кінцевих станціях зупинки тролейбусів за рахунок на території спецкомутрансу, електротрансу будували диспетчерські пункти і паралельно з цим передбачали місце для того, щоб зробити от такі от заклади. На жаль, поки що не вдалося це реалізувати, але хотілося б подякувати телеглядачам, що дзвонять і дійсно правильні речі підказують. Угу. Я ще можу дати два слова відносно туалетів на вокзалах. Відповідно до законодавства України, якщо ви маєте квиток на потяг, ви маєте право безкоштовно користуватися туалетом, який знаходиться на вокзалі, при умові наявності квитка на потяг, про те, що в майбутньому маєте відправитися. Угу. Дякуємо вам дуже. Ну і, власне, я пропоную продовжити все ж таки тему обговорення сюжету Юлії Астафурової. Пані Лесю, було згадано там і про вашого однопартійця Олега Яницького. Що я можу сказати? Цікавий насправді сюжет, який говорить про те, я побачила в цьому сюжеті середньостатистичного хмельничанина, українця і взагалі мешканця планети Земля, тому що телефони настільки війшли в наше життя. Наприклад, я особисто давно вже не веду нотатки, не записую ручкою, а користуюся електронними системами. Це значно зручніше, швидше. А те вже як використовує телефон хто, то це, мабуть, залежить, так, вже він, мабуть, від внутрішнього, там, не знаю, світогляду людини. А щодо свого однопартійця, ну що ж, можна наш колезі позаздрити, що пише під час сесії своїй дружині якісь приємні речі. Значить, в нього все гаразд. В родині, так. Пане Юрію, одну вашу думку, чи не варто підняти якийсь от рівень дисципліни серед депутатів, ну, принаймні, Хмельницької міської ради? Ну, ви розумієте, так дисциплінувати – це вже більше до Ігоря, він більше до регламенту відношення має, чим я, да, регламентна комісія. Але я рахую, що депутати і перед сесією, вони також багато ці всі питання, вони дійсно правильно говорить міський голова, що всі питання опрацьовуються і не один раз. Це робоча комісія, це передсесійна комісія, робоча інша комісія, це збори фракцій, на фракціях обговорюється кожне питання. Я так думаю, я знаю, що у нас не в об'єднаній самопоміч так робиться. Кожне питання перед колегією, воно обговорюється. Потім виноситься на колегію, коригується на колегії, і потім вже ті ж самі питання йдуть на сесію. І я так розумію, що ці депутати, які відволікалися, вони володіли дійсно повною інформацією і знали, як вони будуть голосувати. Дякую вам. Пане Олександре, а як щодо вашої дисципліни та ваших колег по фракції? Ну, до речі, от в ролику
наша фракція була, от я бачу, ми якраз обговорювали питання, тому що дійсно мали комунальне підприємство закривати, і ми обговорювали про недоцільність цього, і, до речі, і не голосували за цей проєкт рішення, оскільки, ну, є в нас своє бачення. А щодо нашої фракції, то, ну, в нас в політичній партії поруч досить такі і нормальні депутати, і кандидати, які за день приймають і вирішують стільки питань, що, повірте, їм за щастя побути без телефону. Тому до телефону відношусь дуже сухо і виключно по справі, як і наші колеги, як і мої колеги. Дякую вам дуже. І от питання, котре не можна все ж таки не згадати, яке розглядалося на сесії Хмельницької міської ради, це щодо комунального підприємства «Профдезінфекція». Я так розумію, що це особисто його підтримував міський голова, але тим не менше, от чомусь депутати ліквідувати все ж таки це підприємство не наважилися. Чому? Але, будь ласка, дуже коротко, у нас залишається, будь ласка, 3 хвилини. Давайте почнемо з вас, пані Олесю. Чому не наважились, мені важко сказати, тому що я голосувала за ліквідацію. Насправді, трошки кажуть ліквідація, але насправді це не зовсім ліквідація, це просто переведене на іншу форму господарювання. Тобто цей проект передбачав, що підприємство буде здійснювати свою діяльність як фізична особа-підприємець, що зменшить навантаження і збільшить відповідно їхні надходження. І відповідно зменшиться сума послуги, ціни послуги, яку вони надають. Угу. Що позитивному вплине на ринок цих послуг в місті. Все насправді дуже просто. Економія. Пане Ігорі, ми фракцію прийняли рішення не підтримувати цей проект, тому що ми вбачаємо в тому, що ті послуги, які надає профдезінфекція, вони потрібні місту і саме потрібні в форматі комунального підприємства. Це не обов'язково має бути КП «Профдезінспекція», це може бути приєднано до когось іншого, але є нюанс в тому, що це охорона на здоров'я. Так, ми говоримо зараз, що не можемо до спецкомтранса, але тому відклали, щоб вивчити це питання, тому що, як виникає, не завжди комунальні підприємства, які потребують ці послуги, можуть отримати від приватника. Тому що стоїть питання перерахування коштів, чи розрахунку, чи якихось певних нюансів, і з цим стикалися, і є в цьому ризики. Тому ми відклали, наша позиція була така, що відкласти це, довивчити його з пропозицією приєднати до якогось іншого комунального підприємства, щоб залишити цю структуру саме в КП. Тому що ТОВКа, це, як зазначила Леся, це правильно, це інша форма, але це вже не комунальна установа, на яку ми маємо вплив. Це просто дерегуляція ринку. Пане, ну, це і не комунальна установа, і є застереження, що підвищиться послуги, вартість послуг на цю дезінфекцію. Але тут це була наша ізначальна от фракція рішення, що якби не підтримувати ліквідацію комунального. Після дискусії, яка була в міській раді під час обговорення цього питання, ми все-таки прийняли були рішення підтримати і якби було доцільно передати комунальне підприємство в приватне. Чому? Це, по-перше, пане, це, що 20% там є податкові, пане, навантаження зменшення. Дуже коротко, буквально 20 секунд. Тетяна, ну, ми не підтримували дане проєкт рішення, тому що ми маємо бути відверті самі з собою. Ми сьогодні хочемо наповнення бюджету, а самі ж міська рада показуємо, що там працює 7 чоловік, давайте зменшимо до 2. Звідки ж будуть нарахування? Тут потрібно менеджмент перевіряти і просто, можливо, керівництво. Панове, я вам дуже дякую за те, що сьогодні завітали до нас у студію. Шановні глядачі, нагадаю, ви дивилися основний інформаційний вечір у області. Побачимося наступного тижня. На все добре.